Кабмін ухвалив рішення про скасування ПДВ і акцизу на бензин та дизель. Це робиться не тільки в контексті посівної кампанії, яку потрібно розпочинати, як завжди, дуже швидко, терміново, але і з розрахунку на потреби усіх наших громадян України. Щоб не було дефіциту пального в країні, щоб ціни були стабільними. Депутати Верховної Ради мають невідкладно підтримати це рішення. Голова ВР Руслан Стефанчук вже займається організацією засідання. Також уряд виділив додаткові кошти громадянам, які приймають біженців. Гроші отримують ОТГ в 10 областях.